Як повідомляється, до повномасштабного наступу Російської Федерації на Україну кількість людей, які належать до категорії Міністерства у справ ветеранів України, це і ветерани, і члени їхніх родин, члени сімей загиблих військовослужбовців, також постраждалі учасники Революції Гідності, вона становила майже 1,2 мільйони людей. Зараз, за прогнозами Міністерства у справ ветеранів, після перемоги у російсько-українській війні, ця кількість збільшиться орієнтовно до 5 мільйонів. Тож, яким чином має змінитися економіка України з приводу на те, що ми матимемо близько 5 мільйонів ветеранів, які саме вони мають отримати соціальні гарантії? Ми зараз поговоримо з міністеркою у справах ветеранів Юлією Лапутіною. Пані Юлія, добрий день, чи чуєте нас? Вітаю. Чую. Дякую, що приєдналися. Тож, от, якщо ми говоримо про орієнтовну цифру, зрозуміло, що ми не можемо зараз назвати точну цифру, кілька 5 мільйонів ветеранів, яких ми будемо мати після нашої перемоги, то от, як ви гадаєте, яким чином має змінитися саме економіка України, тому що це дуже велика цифра насправді? По-перше, я хочу зазначити, що ветеранська політика – це не є суто соціальна політика. Це також є безпеково-соціальна політика. Тому що наразі ми вже маємо більше ніж 1 200 000 людей, які мають досвід участі у бойових діях, і вони реінтегруються протягом цих років. Частина, яка звільнялася з лав Збройних сил або інших підрозділів, реінтегрувалася в суспільство і отримувала відповідні гарантії. А зараз у нас буде така ситуація, що після перемоги у нас буде дві категорії людей: захисники, які продовжуватимуть захищати, і годувальники, які мають потім забезпечувати свої родини, платити податки, працевлаштовуватися і створювати умови для того, щоб розвивалася громада. І нам важливо, як державі, змодерувати, щоб перехід від статусу захисника до годувальника був плавним, і людина отримала інструменти для свого розвитку. Це і нова освіта цивільна, це і психологічна реабілітація, це і розвиток ветеранського підприємництва. Ми маємо після перемоги бути готовими прийняти другий фронт економічний. Тож ми маємо зробити так, щоб наші захисники, які підуть у цивільний сектор, розвивали нашу економіку, а ми їх підтримували і надавали їм для цього інструменти. А які це інструменти? Я перепрошую, що перебиваю вас. От якщо говорити про конкретику, то які інструменти це мають бути? Просто зрозуміло, що от ті люди, які зараз боронять Україну, то вони просто мають розуміти, куди і як вони, до чого вони повертаються. Тож, чи могли ви більш конкретно про це розповісти? Звичайно, після перемоги, коли ми отримуємо мирне життя, наші інструменти – це розвиток, в першу чергу, ветеранського підприємництва. У нас і зараз вже багато ветеранських ініціатив підтримано і розвивається ветеранський бізнес, багато з якого працює в агросфері, в IT-сфері, в сферах послуг. А також ми маємо нашого захисника, який боронив державу на фронті, перенавчити на цивільну спеціальність. І держава має в цьому також сприяти. Наразі ми вже зараз маємо меморандуми більше ніж з 30 університетами і навчальними закладами, і наші ветерани там отримують перенавчання на цивільні спеціальності. Але це на загальнодержавному рівні має бути підтримано. І взагалі, що ми маємо зробити як держава і уряд, це нарешті за 30 років інституалізувати питання переходу з військової кар'єри до цивільного життя, як є в провідних країнах світу. Над цим має працювати весь уряд, тому що частина питань лежатиме у площині Міністерства соціальної політики. Тобто, наприклад, якщо людина за контрактом прослужила 3 роки, які гарантії, які інструменти їй має надати держава? В Сполучених Штатах Америки, наприклад, солдату, який прослужив в армії 3 роки, надається декілька гарантій. Це, наприклад, отримання безкоштовної освіти. І чому це надається? Не тільки для того, щоб перенавчити цього солдата, а з урахуванням того, що держава розуміє, що солдат, набувши бойового досвіду, також зазнав відповідних змін в своєму стані, і якщо він прийде в суспільство без освіти, він фактично може
позбавити себе можливості нормального життя у майбутньому і перевестися до вразливих верств населення. Пані Юлія, я зрозумів вас, перепрошую, що перебиваю, але я все рівно хочу ще уточнити. Ми зараз маємо таку ситуацію, коли ми маємо багато добровольців, тобто це люди, які пішли чи то в ЗСУ, я маю на увазі, чи то в Збройні Сили, чи то в територіальну оборону, хоча вона є частиною Збройних Сил України, вони пішли для того, щоб захищати Україну, і вони вже мають якусь освіту, вони мають якусь роботу, чи мали її до війни. Тож, коли ви говорите про те, що має розвиватися ветеранський бізнес, так, ветеранське підприємництво, чи це буде означати, що мають бути, чи будуть вони, чи вони вже прописані, якісь льготи для саме ветеранських бізнесів? Чи можна говорити про які саме льготи, чи, я не знаю, бонуси, чи преференції може йтися? Скоріше, ми будемо говорити про преференції. Можливо, як по моделі американської армії. Дійсно, цей солдат, який 3 роки, я продовжу, прослужив, він отримує можливість переосвіти або навіть отримання взагалі-то освіти, якщо її не мав, а також має раз на рік отримати дуже велику знижку на придбання певних речей, наприклад, будівельних матеріалів. І ми будемо також працювати над тим, щоб створити передумови для преференції. Але зараз це загальна державна програма, яка знаходиться в стадії розробки, і коли ми її фіналізуємо, ми безперечно її презентуємо. Тому що, наприклад, зараз у нас є швидкі рішення на сьогодення, на час, коли ще є військовий стан і йде війна. Ми розробили швидке рішення для нашого ветеранського фонду, який також створений за моєю ініціативою, і розробили програму так званих швидких грошей для родин ветеранів, які перемістилися на інше місце. Тобто це сума до 20 000 гривень, яка на конкурс подається заявка в відповідну установу Український ветеранський фонд. І людина має відповідати декільком критеріям. По-перше, вона має бути внутрішньо переміщеною особою з відповідним підтвердженням. Вона має підтвердити свої родинні відносини з захисником або захисниці України, тобто з учасником бойових дій. І вона має бути обов'язково фізично особа-підприємець або самозайнята особа. І ці документи вона має підтвердити. І потім вона отримує ці кошти, заявка розглядається 10 днів, і після того, як вона розглянута і дійсно всі підтверді документи надійшли, кошти перераховуються людині, вона нам звітує чеком про придбання певних речей. Наразі ми бачимо, що ці заявки опрацьовуються, і переважна більшість з людей, які вже отримали ці кошти, використовують їх або на придбання ноутбука для віддаленої роботи на новому місці проживання, або, наприклад, для пекарської справи, так була придбана духова шафа для випікання хліба, або на інші речі, наприклад, для салону краси. Хочу зазначити, що ці кошти може отримувати член родини ветерана або дружина або батьки тільки у разі, якщо кожен з них є фізичною особою підприємця. А от про які гроші йдеться, тобто про які суми йдеться, і звідки ми їх беремо от зараз, коли ми розуміємо, що у нас великі проблеми з економікою, чи ми маємо якусь фінансову підтримку західних партнерів, чи можете про це розповісти? Я тільки розповіла, що це 20 000 до 20 000 гривень. Зрозумів, так. Я зрозумів. Я маю на увазі, я перепрошую, я неправильно сформулював. Я мав на увазі, який бюджет ми маємо, вибачте. По-перше, я хочу сказати, що ми вже отримали, коли застосували цей інструмент Українського ветеранського фонду, там передбачені відповідні бюджетні надходження, і зараз вже відбувається безпосередньо фандрайзинг. Ми маємо іноземних партнерів, з якими ми працюємо над цим, і наразі розроблено декілька фандрайзингових кампаній, як збирати кошти на ці ветеранські ініціативи для родин. І декілька партнерів вже підтвердили свою участь, і ми очікуємо на поступлення коштів. Але ж ви знаєте, що фандрайзинг не є таким стійким джерелом саме грошей, тому що ви ж не можете розраховувати саме на це. Тобто плану Б щодо цього ми не маємо.
План Б у нас є завжди. По-перше, ми передбачили бюджетне фінансування. І фонд саме створюється для того, щоб збирати кошти будь-якими можливими фондовими інструментами, які існують у всіх країнах світу. І сталою діяльністю команди по фандрайзингу ми будемо забезпечувати відповідно необхідну кількість грошей для тієї категорії, яку ми зараз маємо. Пані Юлія, ну от є ще таке велике запитання, так? Зрозуміло, що війна у нас триває 8 років, зрозуміло, що ми її називали антитерористичною операцією, там ще з 2014 року, з моменту анексії Криму та початку війни на Донбасі, яку розв'язала Росія. От якщо зараз аналізувати те, що було з політикою саме щодо ветеранів українських, то от що було з нею не так, на вашу думку? Ну, я вам скажу, що в 2014-му, звичайно, можна говорити, що це був початок широкомасштабної війни. І такого сталого кількості людей, які вже почали з'являтися з 2014-го, до цього часу не було. Тож існували відповідні служби, які опікувалися ветеранами всіх війн Другої світової і учасниками миротворчих місій. На жаль, з 2015-го року по певний час, коли не створювалося міністерство, ніхто не працював над тим, щоб сформувати політику ветеранську. Саме політику, саме не окремі спорадичні зусилля волонтерів або громадських об'єднань, а саме політику. І ось тільки зараз ми на рівні закону провели те, що фактично в бюджетній декларації у нас вже є окремий напрям – ветеранська політика, політика у справах ветеранів. Це один із елементів фінансової інституціалізації цього напрямку. А зараз ми працюємо над тим, щоб саме створити з цього напрямку політики безпеково соціальну політику, яка гарантуватиме нам фактично у підсумку стійкість нашої нації до загроз. Адже ми розуміємо, що наш ворог нікуди не дінеться, у нас ворожий сусід, і ми маємо бути готовими для того, щоб всіх людей, які захищали державу, по-перше, підтримувати, а з іншого боку залучати активно в діяльність суспільства, і щоб не було прогалини між суспільством та тими, хто є захисниками і захисницями. От кого ми зараз будемо вважати саме ветеранами? Ну, я знаю, що вам це запитання ставили багато разів. Зрозуміло, що ми не мали от такої великої війни з Росією, що от вона почалася саме 24 лютого, коли вони почали широкомасштабне вторгнення. Знаю також, що був прийнятий цей закон 7151, і затверджений Верховною Радою, підписаний президентом. Тож от зараз, коли ми говоримо і про добровольців, які пішли в ТРО, і про тих, хто підписав контракт з ЗСУ, тож от хто саме зараз, от станом на сьогодні, може вважатися ветеранами, ну і бути людиною, яка підпорядковується Міністерству у справах ветеранів? Зараз, наразі, на даний час ми опікуємося наданням статусу учасників бойових дій добровольцям. Також ми опікуємося особами з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, членами родин загиблих, учасниками Революції Гідності і Героям Небесної Сотні. Але я хочу тут концептуально подивитися, як у нас працює законодавство. У нас є декілька категорій військовослужбовців, які можуть вважатися ветераном. Якщо людина прослужила 25 років в будь-якому підрозділі Збройних сил України, Національної поліції, Служби безпеки, вона вважається ветераном за вислугою років. І вона називається ветеран військової служби. Наразі цими людьми опікується то міністерство або відомство, в якому вони проходять службу. У нас є категорія учасники бойових дій. Тобто учасники бойових дій, які проходили службу і отримали статус учасника бойових дій в Збройних силах України, також ними опікується Міністерство оборони. Так само, як і поліцейські в своїх підрозділах. Ми опікуємося тими, хто добровільно пішов, тобто добровольцями, які є учасниками бойових дій. Може статися так, що за свою воєнну кар'єру 25 років, то був мирний час, наприклад, і людина або людина проходить службу на небойових посадах, і вона
є ветераном військової служби за 25 років служби, але не є учасником бойових дій. І вона не вважається, вона не користується тими гарантіями, які надаються для учасника бойових дій, а просто отримує свою пенсію і відповідні гарантії, які надаються законом 3551. Це треба унормовувати все разом. Якщо говорити про системність ветеранської політики, треба говорити про те, що ми маємо розробити єдиний механізм переходу з військової кар'єри на цивільну, і домовитися між силовими відомствами і Міністерством у справах ветеранів, хто наразі в такій політиці буде відповідати за тих, хто вже пішов з військової служби. Це дуже великий концептуальний, конструктивний реформаторський процес, над яким ми зараз працюємо. Ми працюємо також над тим, щоб максимально цифровізувати процес надання усіх статусів і послуг в сфері ветеранської політики. Це для того, щоб мінімізувати бумажну волокіту, щоб мінімізувати, я так розумію, бюрократію. А от ви говорите, що це такий великий реформаторський процес. Скільки він може зайняти? Ми розуміємо, що зараз йде війна і все рівно, я повторюю те саме, що я вже говорив, що люди, які от зараз боронять Україну, вони мають розуміти, які потім вони отримують гарантії. Зрозуміло, що вони не за це зараз борються чи воюють, так? Та все рівно вони мають це розуміти, мені здається, якнайшвидше. Я думаю, що ви також з цим погоджуєтеся. Так, на власний досвід скажу, що десь 2006 року я мала відношення до комунікації з експертами НАТО, і вони тоді ще говорили про запровадження, необхідність запровадження системи переходу з військової кар'єри на цивільний, і вони нам прочитали і Міністерство оборони, і всім силовим відомствам дуже багато тренінгів, як це робити, як потрібно імплементувати, але, на жаль, сектор безпеки і оборони за всі ці роки не спромігся зробити цю системну реформу. Як ви гадаєте, чому? Чи це означає, що не було політичної волі, чи не було бюджету? Просто знаєте, ви ж розумієте, про що ми говоримо, що якщо так згадувати собі радянське та пострадянське суспільство, то завжди є такий стереотип, що з тими, хто воював, насправді вчиняють не дуже справедливо. Насправді велика інерція пострадянського бюрократичного механізму в усіх силових відомствах, яка існувала до цих часів, і, на жаль, воно ще повністю не викорінилося. Але ми поставили для себе досить серйозні дедлайни. Це треба вже зараз не аналізувати, чому так ставалося, тому що багато чого не хотілося виводити з тіні всі бюрократичні процеси. Це дуже такі багато аспектний процес, де бюрократія, інерція мислення людей, які опікуються відповідними безпековими питаннями, а також навіть коли приходить нова, молода, ефективна, конструктивна команда, яка хоче зробити зразу якісь реформаторські процеси, інституційна пам'ять організації не дає це зробити, тому реформа має бути дійсно кардинальною і системною. Ми собі поставили досить чіткі дедлайни. Ми зараз активно працюємо з Міністерством цифрової трансформації, Міністерством оборони, МВС, Мінсоцполітики у цьому напрямку. Хотілося б мені, я не можу сказати, чи це буде точно, але хотілося б мені до кінця року зробити драфт цієї системи, проєкт цієї системи переходу з військової кар'єри на цивільну. Пані Юлі, дозвольте мені з вами не погодитися. От ви кажете про те, що навіщо повертатися до того минулого, такого неприємного, де там щось приховувалося і якимось чином саме несправедливо вчиняли щодо ветеранів. Але мені здається, що якщо не аналізувати цей досвід, то тоді можливо, що буде дуже важко побудувати цю нову систему. Але я запитаю вас про інше. Я в одному Насправді, з ваших... Насправді цей досвід вже проаналізовано. Зрозуміло. Добре, вам знати, ви знаєте краще. Тож от я бачив в одному з ваших інтерв'ю, ви говорили про те, що от саме ваше міністерство запропонувало, були пропозиції з боку вашого міністерства щодо плану відновлення країни. От чи можете ви розказати, що ви саме запропонували в плані того, що там має бути записано у цей план відновлення України щодо ветеранів?
Саме процес переходу з військової кар'єри на цивільну є одним із основних елементів відновлення країни, адже ми говоримо про розвиток людського потенціалу, яким є наші ветерани і наші захисники і захисниці. Потрібно зробити декілька серйозних кроків, щоб побудувати цю систему і розрахувати економічно, наскільки наша система ветеранської спільноти може бути економічно спроможними, якщо ми надамо їм відповідні інструменти. Крім цього, звичайно, людський потенціал, фактично, яким є зараз захисники і захисниці, є тим потенціалом, який потрібно також згруповувати, сформовувати і робити дуже активним. А для цього нам потрібно відновити психологічний стан. Тому система психологічної реабілітації для ветеранів також має бути досить прозорою, досить якісною. Ми говоримо про те, що у нас в міністерстві був в Бородянці центр реабілітації для ветеранів, саме там стосувалося значною мірою і про психологічну реабілітацію, і він був ще зруйнованим нашим під час війни в Бородянці прямим танковим влученням Російської Федерації. Тобто зараз ми працюємо над тим, щоб також зробити два рішення. Одне швидке, а одне вже на відновлення у майбутньому. Перше – це відновити конструкцію центру і зробити там, я називаю це Бородянка-центр, як центр з одного боку вивчення феномену нелюдства, який чинили там російські військові. І ми для цього будемо залучати провідні інституції наукові світу, а з іншого боку, щоб там інституціоналізувати той досвід, який набули наші психологи під час безпосередньо відкритої фази війни на Київщині, де вони, не дивлячись на всі страждання, які самі переживали, продовжували активно надавати психологічну реабілітацію і психологічну допомогу не тільки ветеранам, а всім людям, які того потребували. Зараз, на жаль, ці психологи працюють у місті, де в гуманітарному штабі їм надано дуже невеличке приміщення, і ми працюємо над тим, щоб максимально пришвидшити процес побудови нового нашого центру на місці Старого, щоб там якомога більше людей, які зараз потребують на Київщині психологічної підтримки, її отримували. І будемо залучати з іншого боку науковців, психологів, психіатрів, які будуть покладати на папери всі ці методики, які напрацьовані нашими психологами, а також надавати відповідне навчання нашим психологам для того, щоб вони отримували і нові знання, і навички психологічної підтримки. А велике рішення, яке після перемоги ми будемо реалізувати, це побудова в Києві міжнародного центру ментального здоров'я, який також буде називатися Бородянка-центр, де буде акумулюватися весь досвід допомоги відновлення психологічного стану як захисникам і захисницям, так і населенню країни. Ну, це звучить доволі красиво. Сподіваємося, що саме це нам і вдасться. Я просто хочу підсумувати от те, про що ми говорили, так якщо так дуже коротко, то з того, що я зрозумів, по-перше, коли ми говоримо про ветеранів сучасних, коли ми говоримо про ветеранів, якими опікується ваше міністерство, то там головний акцент буде не на пільгах, на тому, що вони будуть отримувати якісь пільги, а саме на тому, що вони можуть отримувати якісь преференції щодо ведення бізнесу. Чи правильно я зрозумів? Буде поєднана система. Деякі люди, як то, наприклад, особи з інвалідністю внаслідок війни, які отримали поранення і каліцтва фактично, і вони не можуть бути працевлаштованими повним чином, як здорова людина. Звичайно, вони потребуватимуть відповідних гарантій соціальних, і медичних, і психологічних. Але переважна більшість людей, яка буде повертатися з війни в мирне життя, потребуватиме саме підтримки власного розвитку. Тобто у нас одна із експертних груп в директораті громадянської ідентичності так і називається експертна група з ветеранського розвитку. Тобто ми будемо робити програми, щоб сприяти людині інтегруватися і до родини, і до суспільства, і до громади, і в тому числі в економічному плані. Ми ж всі з вами розуміємо, що після перемоги економічний стан буде дуже важкий для нас, і ми потребуватимемо відновлення.
І ми будемо також, звичайно, працювати над тим, щоб відновити нашого захисника і захисниці і плавно інтегрувати його в суспільство, щоб він платив податки, платив деякі, відновлював свої підприємства, розвивався сам і тим самим надавав можливості, спроможності поповнення економічного стану країни. Пані Юлія, дуже дякую вам за цю розмову. Юлія Лапутіна, міністерка у справах ветеранів України, була з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.